Селфі мільярдерка, так називають американку Кайлі Дженнер, яка стала наймолодшою у світі володаркою мільярда. До рейтингу найбагатших журналу Forbes вона потрапила всього в 21, на 2 роки раніше за Марка Цукерберга, очільника найпопулярнішої соцмережі Facebook. Дівчина шокувала навіть у порядників списку, бо не мала ні спадщини, ні супербізнес-ідеї. Просто вона гарно вміє робити селфі. Свій перший мільярд вона заробила на пудрі, помаді та засобах для шкіри. Коли їй було лише 18, Кайлі Дженнер вирішила ризикнути усіма своїми грішми. 250 тисяч доларів, які вона заробила, працюючи моделлю, дівчина вклала у створення компанії з продажу косметики. Я відчуваю, що наступний рік – це можливість для самореалізації. Так казало все моє оточення. Тож треба самореалізовуватися. Усього за 3 роки вона стала мільярдеркою. Свою косметику Кайлі Дженнер продає здебільшого через соцмережі. Лише в інстаграмі у неї 130 мільйонів підписників. З ними Кайлі ділиться секретами мейкапу та розповідає про своє життя. Це моя гардеробна для черевиків. Моя найулюбленіша кімната. Це мрія кожної дівчини. Я завжди мріяла про гардеробну для черевичків. Серед найбагатших людей світу Дженнер лише на початку 3-ї тисячі. Утім, поява її імені у списку мільярдерів стала несподіванкою навіть для редакторів журналу Forbes, які складають цей рейтинг. Через те, як Кайлі заробила свої статки. У її компанії усього 7 штатних працівників, які лише стежать за бізнесом. Виробництвом, пакуванням та відправкою косметики займаються підрядники. Поява Кайлі Дженнер у списку мільярдерів шокувала усіх нас. Це надзвичайна подія. Ми називаємо її першою селфі-мільярдеркою. І цим все сказано про те, як у наші дні можна робити бізнес. Також її часто називають селф-мейд-мільярдеркою, бо свій мільярд вона не успадкувала від заможної рідні. Та чи вдалося б його заробити, якби не слава сім'ї? Дженнер – зведена сестра Кім Кардаш'ян. У її шоу Кайлі почала зніматися в 10 років і згодом сама стала суперзіркою. Суперечки точаться навколо того, що вона сама усього досягла. Безперечно, вона скористалася славою своєї родини, але і своєю славою також. Володимир Чекурда, програма «Вікна», СТБ.